В інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами України генерала Сирського, крім інших тем, йшла мова про мобілізацію. Уже не секрет о том, що Сирський опять доукомплектовує нові бригади. Зокрема, що без мобілізаційних заходів він не може створювати нові резерви і бригади, які дуже необхідні. Оскільки Росія збільшує сухопутні війська, і для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій обов'язок перед державою щодо бойових дій. За словами Сирського, бойові дії ведуться на фронті протяжністю майже в 1000 кілометрів. І при цьому він назвав повзуче просування загарбників тактичним, тобто локальними здобутками, а не оперативними проявами, що дійсно відповідає реальності. Сирський наголосив, що своє просування ворог досягає значною кількістю людських втрат. І тут втрати ворога, за його оцінками, перевищують втрати України втричі, а на деяких напрямках і вп'ятеро. Сирський також зауважив, що не бажає досягати цілей за будь-яку ціну або кидати людей у безглузді м'ясні штурми, як це роблять росіяни. Отже, є гарна новина про боєприпаси для України. Німецький оборонний гігант Rheinmetall сьогодні офіційно оголосив про отримання твердого замовлення на будівництво заводу з виробництва боєприпасів в Україні. Це буде спільне підприємство, де 51% акцій буде належати Rheinmetall, решта українському уряду. Rheinmetall буде відповідати за повне технічне оснащення підприємства, за введення в експлуатацію і за супроводження його роботи. Час від початку будівництва до початку серійного виготовлення боєприпасів – 24 місяці. Орієнтовна ціна, як заявив представник Rheinmetall, знаходиться у тризначному діапазоні у мільйонах євро. Об'єм виробництва боєприпасів калібру 155 мм не розголошується, але орієнтовно не менше, ніж 100 тисяч боєприпасів на рік, при тому, що зараз оптимальна потреба сил оборони в артснарядах великого калібру – це десь 200 тисяч на місяць. Також вкрай важливо, що цей новий завод має виробляти не лише снаряди, але й порохові вишибні заряди. Тобто снаряд і заряд – це, власне, є доконаний продукт, який називається пострілом. Це вкрай важливо, бо зараз є значний дефіцит у світі і вибухівки для оснащення снарядів, і порохів для зарядів. І це якраз суттєво вплинуло на вартість артпострілів, які спочатку війни Росії проти України зросли з 2 тисяч євро за постріл до майже 5 тисяч. Також ми знаємо, що крім домовленостей з Rheinmetall, у нас є домовленість з американською компанією Northrop Grumman, яка обіцяє побудувати завод в Україні з виготовлення боєприпасів середніх калібрів, це 20-50 мм, а також є повідомлення про те, що чеська компанія буде будувати завод в Україні. Це компанія, що входить до Colt Group, і там має бути потужність десь 150-200 мільйонів патронів на рік. Звісно, снаряди і патрони – це вкрай важливий витратний матеріал, який потрібний на полі бою, і досить важливо, щоб це виготовлялося на наших підприємствах, а не лише постачалося нашими закордонними партнерами. А далі до іншої теми, про те, що сьогодні в виданні The Guardian з'явилося інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського під назвою «Я знаю, що ми переможемо і знаю, як це зробити». Ймовірно, це інтерв'ю, напевно, не викличе ревнощів у нашого вищого військово-політичного керівництва, як це було з публікаціями генерала Залужного, а генерал Сирський оголосив низку тез, які є достатньо цікавими. Зокрема, там є аналіз сил противника. Сирський говорить про те, що ворог зараз має значну перевагу в силах і засобах і збільшив чисельність військ та зброї, які залучені до бойових дій. Зараз окупаційні сили нараховують 520 тисяч військових з планами збільшення до кінця 2024 року до 690 тисяч, тобто збільшення аж на 170 тисяч до кінця цього року.
Також там говориться про російську техніку, що з 22-го року чисельність російських танків зросла з 1700 до 3,5 тисяч. Кількість арт-систем зросла втричі. Також суттєво зросла кількість бронетранспортерів, хоча там мається на увазі, думаю, БМП, БТР, МТЛБ і таке інше. Так от, умовно кажучи, там зростання з 4,5 тисяч у 22-му році до майже 9 тисяч. Так що Сирський каже, що співвідношення по техніці 1 до 2, 1 до 3 на користь противника, і тому вкрай важливе постачання озброєнь від партнерів, і так само гостро стоїть питання якості того озброєння, яке до нас надходить. Щодо мобілізації. Тут Сирський каже, що без мобілізації він не може створювати нові резерви і бригади, які необхідні, оскільки Росія збільшує свої сухопутні війська, і для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій обов'язок перед державою. З приводу бойових дій Сирський каже, що вони зараз ведуться на протяжності 977 кілометрів, і при цьому Сирський назвав повзуче просування загарбників тактичним, тобто локальними здобутками, а не оперативними проривами, що дійсно відповідає реальності. Але, як каже Сирський, просування ворог досягає значною кількістю людських втрат. І тут втрати противника, за оцінками Сирського, перевищують втрати України втричі, а на деяких напрямках і більше. Проте, щодо втрати України він не сказав, оскільки це, за його оцінкою, чутлива тема, з якою може скористатися Москва. При цьому також показово, що Сирський каже про те, що ми не захищаємо руїни насмерть, і він каже, я не бажаю досягати цілей за будь-яку ціну або кидати людей у безглузді м'ясні штурми. Іноді необхідно переміщуватися на більш вигідні позиції. Сподіваюся, що це також почують окремі наші командири. Також цікава теза те, що Київ має план щодо повернення Криму. Сирський каже, що це реалістично. Звичайно, каже, що це певна військова таємниця, але ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів 91-го року. І коли і чи зможе Україна перемогти, на це питання Сирський каже, що треба бути досить дуже сміливим прогнозом, щоб сказати коли, але генерал каже, що ми робимо все для того, щоб це сталося, і більш важливого завдання для сил оборони і для всієї країни просто не існує. Так стверджував головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський в інтерв'ю виданню The Guardian. А далі ми і про це інтерв'ю, і про інші аспекти поговоримо з нашим відомим експертом. До нас долучається Михайло Самусь, це керівник міжнародної аналітичної організації New Geopolitics Research Network, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайле, вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю вас, радий бачити. Хотів би продовжити поки що тему, пов'язану з інтерв'ю генерала Сирського, і хотів би вас запитати, що ви важливого відзначили для себе в цій публікації, чи є якісь деталі дійсно важливими і принциповими з точки зору розуміння дій нашого, насамперед, військового керівництва? Ну, для мене було цікаво дійсно ознайомитися з оцінками головнокомандувача, звірити, як то кажуть, ту оцінку, яка в мене сформувалася. І, чесно кажучи, я побачив, що, в принципі, ті оцінки, про які ми говоримо постійно, про які ми кладемо в основу прогнозів, вони десь близькі до того, що говорить головнокомандувач. Більш того, він так само сказав і про Крим. Він так само сказав і знову про кордони 91-го року. Тобто ті сумніви, ті якісь перестороги стосовно того, що і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил України не розглядають питання стосовно наступальних дій, стосовно дій і проведення операцій, які будуть спрямовані щодо звільнення українських територій і особливо Криму, який, на мою думку, все ж таки є центром тяжіння, центром гравітації цієї війни, геополітичною точкою ключовою цієї війни, як для Росії, так і України. І генерал Сирський це підтвердив,
Тобто для мене це інтерв'ю стало таким собі еталоном того, де ми знаходимося. І це, в принципі, дуже важливо розуміти, що немає жодних підстав вважати, що дійсно Україна вже не думає про наступ, що Україна на 24-й рік лише думає про оборону. Тобто, насправді, для мене це інтерв'ю є досить оптимістичним.